Палкий привіт від дітей з Донбасу. Вихованці ДНЗ «Ромашка» міста Попасна прислали подарунки місцевій дітворі. Спеціально для Івано-Франківської малечі виготовили творчі рукотвори – листівки, картини та яскраві аплікації. Кожен подарунок підписаний словами подяки. Адже напередодні різдвяних свят міська влада відвідала «Ромашку» з гуманітарною допомогою. Було зібрано дуже багато різних речей, починаючи від меблів для садочка, а це ліжечка, це столики, стільчики, закінчуючи іграшками, солодощами і всім іншим. Я вже якось говорив, але це варте повторювання і наслідування. Батьки, які вводять дітей до садочків, при тому батьки, які належать до категорії малозабезпечених, вони віддавали подарунки, які планувалися їхнім дітям, для того, щоб ці подарунки були довезені, доправлені до дітей із Попасної. З відповіддю маленькі луганчани не забарилися. Діти записали відеозвернення для івано-франківських дошкільнят, а також розповіли трішки про себе. Шановні діти, шановні колеги, і всі-всі-всі, хто долучився до збору допомоги, вас вітає дитячий садок «Ромашка». Ми дуже вдячні вам за всі ті подарунки, за величезну допомогу і в ці новорічні різдвяні свята бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, затишку, злагоди в ваших оселях. І нехай нарешті в нашій Україні запанує мир. Слова подяки вам хочуть виказати і наші діточки. Дитячий садок «Ромашка» зазнав значних руйнувань внаслідок боїв 2014-го. Після визволення міста від бойовиків тамтешні мешканці взялися самотужки відновлювати дошкільний заклад. За допомогою звернулися до прикарпатців. Так зав'язалася дружба між дітьми Сходу і Заходу. Україна, Україна, з козацького роду, мати вільних українців, древнього народу. Моє море, моє горе, моє небо чисте, тут мій прапор синьо жовтий. Як на мене, аби такі зв'язки і така дружба не була наслідком війни російсько-української, а була налагоджена, ну, скажімо, в мирний час, ми б не мали тих проблем, які зараз. Тобто ось така справжня, щира дружба, починаючи від дітей наших садочків. Тобто вони зараз вже розуміють, що Україна єдина, що є хтось далеко, хто про них думає, хто про них піклується. Разом з подарунками мерія Попасної передала подяки міській владі та волонтерам. Наразі в департаменті освіти готують черговий сюрприз для дітей Донбасу. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.